Мене звати Юрій Макаров. Мене звати Євген Степаненко. Я журналіст, трохи письменник. З квітня минулого року я доброволець в АТО. В мене не стріляли, я не був під градами. Я пройшов бої під Маріуполем та Дебальцевим. У мене немає особистого досвіду війни. Я дуже добре знаю, що таке війна. Війна і мир – це безпечна зона, де ми говоримо на небезпечні теми. Ну, в сьогоднішній темі я нічого нібито небезпечного не бачу. Ми її позначили для себе як громадянське суспільство. Точніше, оскільки громадянське суспільство – це тема зовсім неосяжна. Ну, скажімо так, там, де це ближче до народу. Наш гість – заступник голови інформаційного центру «Майдан Моніторинг» Тетяна Кохановська. Привіт! Доброго дня всім. Перше питання, власне, таке. А коли ще був Майдан, і ми приймали активну участь в Майдані, і я, і Юра, і ти, було враження, що ті ініціативи, які виникали і виникають на Майдані, стануть чим більше, чим просто ініціативами. Що вони стануть продовженням нової країни, що вони стануть не скільки продовженням, скільки новою країною. Да? Що ці всі інституції, ініціативи, вони просто переродяться в саме ту нову країну, за яку ми стали на Майдані. Чи таке відбулося, чи ні? Як відбулося? Швидко тільки коти народжуються. Воно відбувається, ми є в процесі. І те, що цей процес не показний трохи, це не дивина. Ну, розумієш, то, що ти кажеш, це в ідеальному платонівському світі ідей. А в житті це виглядає отак, як воно виглядає. Ну і плюс війна. А як воно виглядає зараз в житті? Доволі таки брутально. Як такий немазаний воз, який котиться, його пхає суспільство, все, причому в суспільстві нема суголосності. Звичайно, це нормальна природня річ. Ну, слухай, 20 років так званої незалежності ми нічого, в принципі, не робили. Мали державу, яка мала погану тяглість від радянщини. Не була перетворена ані змістовно, ані формально. Ні, ну це нормально, звичайно. Треба ж розуміти, ми стикаємося з ситуаціями, їх часто плутають між собою. По-перше, ми в ситуації посттоталітарної трансформації, да, суспільства і держави. А по-друге, в ситуації постколоніальної трансформації. Це не одне і те саме. Але ми маємо ці дві букет, радощі, да? букети букет. Одночасно. Так що ми хочемо, щоб було швидко. От Юре, от є два пункти, по яким виправдовують взагалі все, що зараз відбувається в Україні. Перше, 20 років нічого не відбувалося, ага. І друге, це війна. Ну і те, і інше має під собою. Давай я трохи конкретизую. У нас зараз такий специфічний момент, коли з одного боку готується реформа з децентралізації, коли дедалі більше повноважень будуть віддаватися на місця. З другого боку, на нас чекають місцеві вибори. Угу. І люди, які стежать безпосередньо за ситуацією політичною, кажуть, що якщо от просто так от все відпустити, то ми матимемо досить відчутний, виразний реванш тих сил, які у нас пов'язуються з вертикаллю партії регіонів. І якщо в центрі, коли робиться якесь неподобство, то ми можемо, знаєш, відразу... Шини винести. Да, попалити шини, вийти, там, наробити галасу. І так чи так треба визнати, що, в принципі, влада негайно чує. Якщо це робити на рівні навіть не області, я кажу, а, скажімо, району, чи як тепер буде це називатися, повіту, то хто це буде робити і які у них є для цього інструменти і навички? Ну, скажімо так, очевидно було від самого початку, що найбільша проблема – це середня ланка. Да? Причому це як вертикалі… Маєш на увазі бюрократична. Центр Київ, тиск знизу з суспільства, тиск з-за кордону, зрозуміло, що там можна навести лад. Зрештою, це йдеться не про таку велику кількість людей. А те, що сидить в якості влади інституціалізованої і ні,
в регіонах, на місцях, це, звичайно, ну, там все погано. Єдине, що ж, розумієш, ну, ну так, ці сили були частиною там вертикалі партії регіонів. Да. Якщо вертикаль відсутня, ну, з одного боку, ці персонажі не змінилися. Угу. Це ті самі персонажі, вони тепер скрізь попереступали в якісь інші партії, там, з тих, що входять в коаліцію. Насправді це абсолютно те саме. Або безпосередньо ці люди, або їхні, там, або вони... Найгірший, до речі, процес, який я споглядаю на місцях, там, де вони скупають поодинці, скуповують громадських активістів, ну, ініційованих до політичного життя Майдану. Ага. І оце найнебезпечніше. Тобто, них там, що кажуть люди на місцях? Ну, ми ж скрізь їздимо, силу специфіки. Да, наші, да. Те, що все погано, зрозуміло. Що з цим робити? Власне, просто питання. Давай спочатку людина опише. Ти дуже швидкий, розумієш? Ти як фейерверк, я так не можу. Ти кажеш, скуповують. Люди скрізь, принаймні так було там, скажімо, 2 місяці тому, казали, що якщо будуть вибори, як так буде за планом восени, то вони можуть розраховувати, ну, хто каже, на той самий результат присутності демократичних сил в місцевих радах, хто каже, що там, ну, там на 10% покращимо. Але, розумієте, люди можуть не усвідомлювати насправді власних можливостей. І те, що навесні відчувалося певне, ну, я не думаю, що це вигорання, але певний емоційний спад і розчарування, це правда. Але разом з тим вони все одно діють. Вони ж, і що, і як виявиться восені, ну, всі казали, тоді, коли, пам'ятаєте, був такий вкид, що, може, не буде цих виборів, а їх відкламо на 2 роки. І тут така рогатка була, і так погано, бо якщо відкласти, то так місцева влада хоч якось вирушиться і намагається набути антропоморфності якоїсь. А якщо відкласти, то вони знахабніють абсолютно і не буде їм як... Є цілком успішні випадки, я стикалась з таким якогось укамашування влади, щось вони там хочуть загарбати, захапати, а люди роблять громадські слухання, і поки влада все ж таки якийсь страх має, вона відступає. Ага. Відступає. Може, наскільки? Якийсь шматок, який майже проковтнуло, от виплюнути, якщо на неї пруть. Ага. А наскільки ця ситуація показова? От натиснули, і вони виплюнули? А період невизначеності, розумієте? Вони, судячи з усього, от місцева влада, попри те, що там всі зберіглися, ті ж самі люди, попри те, що там якийсь локальний олігархат, попри все, вони все ж таки розуміють, що ситуація невизначена, пам'ять про Майдан не стерлася в їх головах. Ну і вони обережні поки що. Ага. Як буде після виборів? А що? Так отож. У мене просто питання, чи є достатні ці сили громадських активістів на місцях, як ти їх відслідковуєш, для того, щоб бути і стати руйнівною силою або силою, яка з силою реформ в регіонах? Тобто, навпаки, ти хотів сказати конструктивною. Конструктивною, перепрошую, так, конструктивною силою. Конструктивною. Мовочка. До основання затім. Я скажу, ні, тому що до основання затім, тому що я, ну, значить, це обмовочка, мабуть, по Фрейду точно, тому що хлопці, які повертаються зараз з війни, і в тому числі просто мої підлеглі, або якісь мої колеги, зараз я повернувся з міста, де я народився, з Косуня, і люди після року війни повернулися, а там всі ті самі, на тих же місцях, розумієш? Нічого не відбувається. І ще гірше, що люди, які мали відношення до партії регіонів, вони скупили всі землі навколо Косуня, і зараз там, ну, просто управляє, мене ж такий феодалізм, Маркіз Карабас, абсолютно. Так скрізь таке. Угу. І чи достатні цей прошарок активістів на місцях? Тому що в Косуні це явно недостатньо. Я бачила по-різному. Бачила так, що виглядає на те, що цілком достатньо, що вони там типу відчувають потугу. Бачила, що люди кажуть, що нас мало, ми нічого не можемо зробити. До якої міри це суб'єктивне відчуття людей там на місцях, а до якої об'єктивне, я не знаю. Але точно можу сказати одне.
якби існувала для місцевих активістів комунікація, спільний порядок денний, кооперація і синергія на рівні ідеї з містів, це б їх набагато посилило. Бо так, це те саме, що було на Майдані, що там оці локальні майдани, не було ж ніякої, ну, бо все так сталося спонтанно, я вже, по-моєму, казала, хоча не в цій студії, що взагалі-то інтелектуальне забезпечення Майдану, ну, було так собі, якби то культура по-прежньому в більшому довгу. Як мінімум, воно нас доганяло. Як мінімум, да? Тому там, де я бачила, в принципі, людських ресурсів достатньо. Їм може не вистачати, впевненості в собі, внятного порядку денного. Ті люди, яких я бачив в якості громадських активістів, скажімо, в тому самому Корсуні, вони дещо маргіналізовані суспільством. Тобто їх сприймають як людей, які не хочуть змін, а які хочуть прийти і отримати свій клаптик землі, якийсь просто отримати, знаєш, ну, плюси від свого перебування на владних постах. Так, це нормально. Це абсолютно нормально. Ну, розумієш, ніхто, це ж казки, які нам розповідали більшовики, що в єдиному пориві весь народ робить якісь зміни. Так не буває. Є якийсь прошарок, він малий, не більше як 10% актори змін. Власне, є. Власне, просто питання зараз я не закінчу. Просто його, да? З іншої сторони, ті люди, які сразу після Майдану прийшли до влади, вони вже вичерпали кредит довіри суспільства, і дуже багато з них вже, значить, не при владі. Люди буквально прямим текстом кажуть, от при Януковичу було все стабільно і хорошо, не було війни, були всі ціни. Наскільки велике в суспільстві зараз прагнення до такого сталого, до стагнації, до повернення в стагнацію, до бажання, я нічого не хочу, все, не треба ніяких реформ, не чіпайте нас взагалі. Ну, чесно кажучи, я на таке майже не наштовхувалась, але ж треба розуміти, що ми зі своєю активністю, там, нашої організації, ну, я думаю, що у вас все ж таки специфічна публіка. Опиняємося, да? не публіка, ми опиняємося в регіонах, які виглядають, скажімо, як проблемні, ну, насамперед. Ага. Причому це може бути як схід, так і захід. І ніде, в принципі, от на таке, як ти кажеш, ми не наштовхувалися. Тобто навіть у проблемних регіонах ви так, цього не... Так що, значить, навіть навпаки, вони проблемні, їм треба... Ну, це ж, розумієш, це як для всього суспільства. З одного боку, війна – це ужас, а з іншого – це вікно можливостей, розумієш? Це виклик для суспільства, це те, що не дає заснути. Тим більше для тих, хто думає про те, що буде після того, як війна. Між іншим, ти кажеш, повернулися хлопці, так? Ще минулої осені я спостерігала, дуже такий був поширений мисливірус, все погано, нічого не міняється, от тепер повернуться хлопці з фронту, і тоді вже всіх наведуть порядок. Ну, по-моєму, це ужас, інфантільна позиція абсолютно в своєму максимальному розвитку. Тобто треба ж розуміти, що суспільство має напружити всі сили для нормальної соціалізації тих, хто повернеться, а не розраховувати, що вони прийдуть. І ну, це знов хтось прийде і нас врятує. Так не може бути. Тільки кооперація з одного боку суспільства, з іншого боку армія. Армія ж не існує окремо від нас, від суспільства. Або ми її підпираємо там плечем, рухаємо вперед, або ні. З іншого боку, армія може бути аж вплоть до абсолютно таких нишових і побутових речей серйозним чинником перетворень. Да? Там медичні інновації, принципово інакші соціальні стосунки. Ну, да? Так, там, так. Або спосіб донести якісь меседжі до тих верст суспільства, куди б ми не достукалися інакше. Ну, от, наприклад, волонтерський рух, або та ж таки армія, куди потрапляють люди різного, скажімо, культурного рівня і так далі. По ідеї, якщо правильно все робити, то це буде соціальний ліфт в освітньому сенсі.
Ну так, як, це, так само, це як міксер. І двіж волонтерський, який, в принципі, все суспільство просякує. Як географічно, так і я не кажу, що захопив абсолютно все суспільство, але географічно і соціально він, в принципі, поширений. Тобто це вікно можливостей, їх треба використовувати. Але використовувати як чинник, ну, якби розвою, а не що прийдуть якісь хлопці, які таємничим чином в чарівному котлі армії перетворилися в супергероїв, і вони зараз наведуть в тилу порядки. Причому з автоматами в руках, і ми розуміємо, що це означає, да, з автоматом в руках. Я просто боюсь, розумієте, я просто боюсь, те, що це не буде конструктивом, розумієш, це просто буде саме руйнівна сила. Так отож. Так, звичайно. От, тому що так. Вона просто, і цією ситуацією користуються ті люди, які не хочуть мінятися, тобто та влада, яку просто ми зараз маємо на місцях. Ти взагалі віриш, що ці вибори восени, вони щось змінять? Я не знаю. Я ж кажу, що виглядало на те, що суспільство місцеве, от локальні громади, не сильно то готові, щоб змінити. Але з іншого боку відкладати, я ж кажу, не можна теж, бо всі розслабляться, нічого не міняється. Ну, як на мене, то ідеально було б, якби це було б ненадовго. Ну, вибори, а за рік-півтора знов вибори. Бо коли цей дамоклів меч над ними... Щоб не розслаблялися. Причому не розслаблялися стосується як влади, так і суспільства. Так і суспільства. Бо не треба ж... колись нам казали колеги наші, ветерани польської солідарності, що ви маєте розуміти, що реформи – це... глибокий суспільний процес, всеохопний. Це не то, що прийшла влада, або, як вони кажуть, інтелектуалісти, зробили реформи. Це має бути зусилля суспільства в цілому, всього. Ну, я уявляю тих інтелектуалістів, але тим, ну, гаразд, я не що? Буду давати волю своїй іронії. От, я, припустімо, ми маємо конкретну ситуацію, там, в, ну, щоб не зупинятися на твоєму Корсуні, да, в якомусь нинішньому райцентрі, де є вже сталі стосунки, де якщо людина випадає з цих стосунків і намагається щось покращити ззовні, то це означає, що вона якоюсь мірою маргінал, якоюсь мірою може навіть фрік. А люди, які займалися, ну, справою чи просто крали байдуже, вони тим не менше вже відпрацювали ці взаємодії, причому відпрацювали на рік і не два тому. Ну, звичайно. Ну, так, розумієш, зараз час фріків, бо зараз час зміни, час перетворень. Тому абсолютно нормально те, що, ну, що фріки. От як тільки бажання змін охопить критично необхідну частину суспільства в цілому, от в тому таки райцентрі. І той, хто був фрік, зробиться, він може за 10 років знов стане фрік. От знов таки в Польщі ми бачили, що далеко не всі там з тих, хто реально змінив країну, потім залишилися якби у владному істеблішменті. При тому, що в Польщі якби природній відбір в суспільстві працював набагато ліпше, навіть тоді, за радянської Польщі, себто ті, хто опинявся десь або при наукових, або там при культурницьких, або навіть при владних чинах, ну, вони набагато більше на це заслуговували, ніж це було в нас, ну, як ми тепер бачимо. Але, тим не менш, абсолютно не всі залишилися в істеблішменті. Хтось пішов, ну, час фріків, час змін, розумієш? Система не може реформувати себе сама. Сама всередині. Ключові елементи системи ніколи не будуть чинниками її перетворення. Ніколи. Так в екології, наприклад, відбувається. Це може змінити тільки якийсь зовнішній МакГаффін якийсь.
Клас, якраз мені подобається те, що ти кажеш. Питання, як ось це відчуття того, що маргінал і фрік – це насправді добре, що це не смішно, що це ну, те, на що можна покладати певні надії. Як це розповсюдити, це відчуття, транслювати його, ну, Я не розумію, якщо чесно. Як я зробити. Думаю, для початку фріки мають перестати відчувати свою маргінальність і перестати встидатись того, що вони є фріки. І, між іншим, ну так вже сталося, що специфіка нашої організації, бо вона давно існує. Ти кажеш, з 2002 року? Значною мірою там опинилися якраз такі позасистемники. Люди. Тобто люди, які все життя, от як я, наприклад, існували, з розумінням того, що от ми такі, якби в систему ми не це. Не вбудувалися. Да, і тепер я бачу, ну я давно вже для себе вирішила, що я фрік, це чудово, мені це подобається, це моя місія. Якби, але я бачу, що люди починають, типу, да, фріки ми, да, азіати, да. Ну, ти знаєш, навіть якщо після сьогоднішньої програми навіть ось ця єдина думка залишиться в голові у нашого сліду. А як це має змінитися? Для початку ті люди, які все життя пробули якби позасистемними фріками, мають відчути свою відповідальність за те, що вони є актори змін. Даруйте, інших нема. Ну от нема. Ми коли в Грузії працювали ще перед війною, Саакашвілі сприймали абсолютним фріком, коли він казав про зміни в Батумі. Тому так. Що там це який там курорт, там погода навіть така, що там ну нереально там будувати курорт. І значить його сприймали абсолютним фріком, тобто значить якимсь варіатом. Ну ніхто не думав, що там просто щось можна змінити. І це ну дуже яскравий приклад, що одна людина може зробити, як вона може зрушити свою енергію, значить цю от силу протистояння. Шлі мене троє. Але є небезпека, що такого фріка чи активіста, скажімо так, дуже швидко приб'ють к ногтю, тобто вб'ють. Або просто дуже швидко його. Так. І оце ми приходимо до питання оцих виборів, як там, що. Я казала, що активістів на місцях намагалися поодинці скуповувати, втягувати поодинці в систему. Там, де люди розумніші, вони на це не йдуть, бо розуміють, що поодинці їх просто перетравить система, перетворить на. Вони хочуть заходити якимось мінімально необхідною критичною кількістю, щоб щось міняти. І структуровано. Ну так, що буде тоді, що буде, як себе, тобто я прошу, ми не дійшли до крайньої точки протистояння рештків старої системи з цими акторами змін. Тобто ще пік не наступив? Не наступив, і думаю, що і на цих виборах не наступить. Насправді не викристалізувалася ситуація до того, щоб воно вже. Є дві точки зору, яку ми просто постійно обговоримо в наших ефірах так само. Одна точка зору це точка зору така, що ми маємо входити в існуючі владні структури і зсередини міняти їх або заставляти їх працювати. Яскравий приклад це волонтерський десант Міністерства оборони. Другий варіант це коли ми створюємо паралельні абсолютно структури, які не залежать від влади. Приклад Народний фронт Георгій Туха, да, не Тука, які Народний тил, в якийсь момент просто замінять уже рухнувши ці інституції і все. От. Тобто за тим, що ці ефективні, ці просто неефективні на погляді. Який шлях реалістичний і по якому шляху можуть йти активісти на місцях? Якщо це не занадто абстрактно. Ні, не занадто, я розумію. Насправді треба йти обома шляхами. Бо місцева влада це не те саме, що міністерство або відомство. Вони влаштовані інакше, вони значно ближче до суспільства. З одного боку, створення паралельних структур це кадровий резерв. Це люди, які так чи інакше, ну влада ж на місцях, вона потребує теж якоїсь компетенції.
ну, як там комунальництво, як там природоохоронна діяльність. Ну, освіта, соцзабезпечення, тому, медицина, це все тому, якось там, треба петрити. Там, де не виходить залазити в існуючі структури в достатній кількості, і міняти там, там треба створювати паралельні структури. І, в принципі, якомога більше там тренінгів, того, всього. Це дуже помічна і корисна річ для виховання, причому по абсолютно вже предметних речах, не про взагалі там принципи функціонування громадського суспільства, а от навчання тих, хто в майбутньому може стати владою або абсолютно відсутньою в нас під гілкою влади, от у поляків є, в нас нема, контролюючі органи, незалежні. От в поляків є така найвища, по-моєму, чи вища ізба контролю, а в нас такого в принципі нема. В нас є якийсь такий маленький апендікс типу КРУ, а там це ціла окрема вертикаль, яка не залежить просто ні від кого. Слухай, це мені нагадує радянський, як це називалося, комітет народного контролю, чи щось таке було? Так, а в них це є, воно, як не диво, функціонує. І я там бачила, що один і той самий піпл, там, задіяний в солідарності, вони потім розбіглися. Хтось пішов в владу, хтось в оцю контролюючу гілку абсолютно окремо, а хтось так і лишився. Ну, там ГО різні, там організації суспільної користі і так далі. Типу, тобто, насправді, і той ж шлях потрібні, бо що вийде реалізувати, тим більше, розумієте, контури майбутньої адміністративної реформи, вони поки що, ну, туманні. Ніхто, я думаю, що вони туманні навіть це для тих, хто їх зараз розробляє. Тому що, як, там, де виходить зайти у владу в достатній кількості, чудово, там, де не виходить, треба створювати паралельні структури, які можуть під в якийсь момент, коли це просто і згніє до кінця, ну, тобто цю тканину, да, плоть держави, її або вийде реанімувати, наповнити там кров'ю, лімфою, рухами, або вона просто розсиплеться прахом. Слухай, ну це ж гігантське абсолютне завдання, коли десятки, сотні, тисячі маленьких ось цих одиниць, які мають з себе делегувати якихось представників, яких треба взяти за шкірку і, по-перше, їх вивчати конструктивних дій, а, по-друге, їм навіювати, що ти можеш, ти не безсилий, ти не дурень, ти не дурник, ти якраз саме ти є нормальним серед усього. Як це? Хто і як цим має займатися? Ну, так люди ж. Ну, люди, ми переконуємо одне одного. Ну, от коли міняється система. От раз була там, скажімо, якась біота, да, і раз вона міняється на щось інше. Це ж не те, що прийшов Деміург згори. Біологічна освіта. Да, вибачте. Згори прийшов і там, типу, вручну все поміняв. Ні-ні-ні, це маленькі, дрібні елементи складові. Всі разом, раптом, починають діяти в певному напрямі. Ну, суспільство це робить, ну а хто? Це і є реформи, суспільний процес. Страх суспільства, так. Технології які? Ну, технології. Я не знаю технології. Абсолютно очевидно, що треба достукуватись до якихось активних людей, які можуть служити, ну, якби вузлами, да, інформаційними, від яких. Ну, тим більше, в принципі, в нас є всілякі технології гучномовлення. Ну, типу, ми скажемо в телевізор, так само у людей на місцях є. Ну, тепер... Ні, ну що ти так скромно? Ви ж весь час вештаєтеся від Львова до Харкова і збираєте ці групи і намагаєтеся їх... Ну, правильно, і таких, як ми, ну, я так сподіваюся, сотні. Бо чому? Бо настала велика потреба. Знаєш, коли визріває суспільна потреба, воно починає робитися. Хтось стартує раніше, да, як ми, хтось пізніше. Але це ж не зробить там одна організація, одна група людей, тим більше одна людина власноруч. Це, ну, процес.
процес. Суспільство – це система, і вона повністю описується теорією систем, не якби існування суспільства. Розумієш, коли я зустрічаюся з якоюсь активністю, яка поза фокусом, я весь час себе питаю, блін, чому я про це не пишу, чому це взагалі не в центрі уваги? Дійсно велика проблема – це комунікація між інтелектуальними середовищами розрізненими. Вона навіть у нас тут, в Києві, де набагато більш щільне комунікативне поле, вона навіть у нас є. В Києві. А, скажімо, між регіонами оця розпорошеність, ми просто дуже багато втрачаємо динаміки інтелектуальної. Потрібна комунікація і кооперація інтелектуальних зусиль. Тобто, звичайно, медіація така потрібна. Як на мене, цим мало б займатися в тих чи інших формах столиці, бо якщо в Києві є якісь функції. А взагалі, знаєш, я вас слухаю, ви якісь ідеалісти, люди. Правильно. Це звичайно, так. Я розумію, що ідеалісти – це рушійна сила. Правильно, так. Але скажи, будь ласка, як ти думаєш, чи готова взагалі Україна до централізації? І чи це не приведе до легалізації дрібного феодалізму? Тому що у нас же, знаєш, яка традиція в Україні, а там ще помідори посажу, моя хата з краю, все. Не, от. А тим більше просто пацани повернулися, є якісь місцеві, знаєш, владні структури, ці силові структури, і все. От. Ну, звичайно. Наприклад, Дніпропетровська навіть це видно, да? Там Одесну і так, більш великих міст. А якщо це про там якісь маленькі місця кажемо, там все руку вміють. Добре, це в Ємільчину, здається, значить, цей скандал відомий, коли приїхав Тукай, там вони розібралися з місцевою владою. Але це просто був десант з Києва, які приїхали і поміняли там все. Значить, почалися якісь зміни. Таких Ємільчиних по всій Україні, знаєш скільки? І що, ти віриш на централізацію? Що це реально? Що значить, я вірю. Приклад гіперцентралізації ми бачимо поруч. Це Росія. Ні, гіперцентралізація. Це Росія, і це нам не подобається. Оце чиє життя за МКАДом? Ні. Це абсолютно так само, як децентралізація по схемі, те, що росіяни називають федералізацією, вона безумовно шкідлива, бо там наплодиться оці регіональні барони і барончики за схемою Донбасу. Воно скрізь, насправді, імпотентія існує. Це погано. Але досить дрібні територіальні громади, все ж таки, я вірю, здатні дати лад собі. Розумієш, не можна давати ресурс, за великий ресурс тим, хто очолює оці одиниці. Да? Бо якщо це, скажімо, область, то знов-таки отримуємо Донбас. Тобто тут питання технологічне. Який розмір можна, а який вже не можна. Пам'ятаєш, ти розповідала про польський досвід, де вони навпаки навіть штучно робили дрібнішими ці одиниці. Я просто якраз хотів спитати, яка модель найбільше для нас підходить? Французька, польська? Це ж ніхто не знає. Ніхто не знає. Поляки самі кажуть, що їхня модель не ідеальна, і що ми маємо її вдосконалити, і що ми маємо дивитися. Вони виходили, по-моєму, з того, яка повинна бути мінімальна одиниця, так, щоб могла утримувати інфраструктурні речі, типу лікарня, школа, отак. З чого нам треба виходити? Знаєш, що я кажу, що ви ідеалісти? Тому що громадські активісти, вони поки що не здатні, або мені здається, що вони не здатні, може, я про це нічого не знаю, пред'явити суспільство на місцях, тобто локальній громаді, якусь свою нову модель розвитку того місця, де вони живуть. А між тим влада каже, що ми і так вже нормально все існує. Ми там підлатаємо асфальт, там підрихтуємо. Це де як? Де люди більш швидкі просунуть, і там вони, в принципі, рік вже цим... А які приклади можна звати? Переймаються. Не в прикладах же справа. Інша річ, що ці зусилля пропадають частково, навіть в себе не спрацьовують, бо не є частиною більш якогось широкого дискурсу. Потрібна комунікація, потрібно порівнювати ці моделі. Ні, звичайно, що кожен
кожна притомна тусовка активістів має свої розумні, нерозумні, але своє бачення розвитку регіону. От абсолютно, куди б ви не поїхали, ви обов'язково побачите, що насправді в них у всіх абсолютно ці програми є. Абсолютно у всіх. Є програма. Так, є. Інша річ, якої вони якості. Ну, це вже де як. Експертне оцінювання. Експертного оцінювання, звичайно, нема, бо якби існувало, ну, існують же такі структури, там, типу, по-моєму, це називається форум малих міст, ще щось. Їх велика купа, яка мала б їх комунікувати. Воно комунікується, але комунікується мляво, погано. І все ж таки, я вважаю, що абсолютно недостатньо йде обмін інтелектуальним досвідом і здобутками. Бо насправді, от все там влада, не влада, і навіть само протистояння з Росією, все вирішується абсолютно на рівні ідей. Якщо ми можемо інтелектуально випередити їх, якщо можемо генерувати власні змісти, ми перемагаємо. Якщо ми не можемо, ми будемо поглинуті. А оце все гроші, ресурс природний, там інфраструктура, все це саме генерувати знизу, змісти ідеї знизу. Та звідусіль. Те, що ми не вміємо генеровані знизу змісти, кудись затягувати в спільне інтелектуальне поле, це факт, це проблема. У нас працюють соціальні ліфти? До певної міри. До певної міри. Казати, що в нас геть все встало і закупорене, ми не можемо, бо завжди є приклад сусідів Росії. До певної міри працюють, хоча, звичайно, як і все, що в нас взагалі хоч якось працює, повільно, як старий воз. Ні, мене страшенно чіпляє цей твій пафос горизонтальних контактів, обміну досвідом, обміну інформації про те, що тут це просто тупо тут це вдалося. Це означає, що це можливо. Хлопці, приїдіть до нас, або принаймні дзвоніть до нас, ми вам скажемо, як це спрацювало. Все. А другий момент, я кілька тиждень тому, здається, в колонці Дацюка на «Українській правді» раптом читаю просто чорним по білому, що журналісти, як він сказав, саботують реформи. І раптом я усвідомив, що називається, а він правий. Так, звичайно, як і будь-яка інституція нашого суспільства, цього трансформаційного, журналістика наша, прямо скажемо, от на мене є прямим гальмом. Наша організація задіяна в такий колективний проєкт кількох громадських організацій «Українська миротворча школа». Зміст там в тому, що масово ми набігаємо на якийсь певний регіон, спілкуємося там з активістами місцевими, з представниками притомними місцевої влади, буде таковий случатися. Вивчаємо, які там конфлікти існують і так далі. Відбираємо звідти людей, яких навчаємо на... Це називається миротворчість. Суспільний діалог, насправді. Це миротворчість не в сенсі, як нашому, а діалог між різними верстами. Так от, і окремо змушені мати окрему школу для журналістів. Бо стикаємося з тим, що журналісти свідомо, несвідомо, через безвідповідальність чи через злонаміреність слугують чинникам роздмухування конфліктів, бо вони необережно поводяться зі словами, вони взагалі не відповідають за те, що пишуть. І це тільки
Це ж дуже легко прослідковується на рівні локальних, конкретних конфліктів. Знаєш, тому... я перепрошую, що так ми тебе перериваємо. Наше у мене просто останнє питання, яке я завжди задаю. Що перемога в цій війні? Що я перемогою в цій війні, щоб ми вийшли з нею ліпшими, ніж зайшли, щоб вона стала для нас чинником розвитку. Ви ж розумієте, перетворення, трансформації, посттоталітарні, постколоніальні. Війна – це їх частина, гостра частина їх. Якщо ми виходимо звідти трансформованими, ми перемогли. Тетяна Кохановська. Дякую тобі за цей заряд оптимізму. Та нема за що, звертайтеся.